перше, вакцинуватись точно потрібно. І я сподіваюся, що нарешті ваш уряд почне, в тому числі, інформаційну кампанію. Тому що коли два лікаря з 24 отримують вакцину, ну це погано. По-друге, те, що сказав колега. Слухайте, він правду сказав, я перевірив на вашому сайті Міністерства охорони здоров'я. 3141. Знаєте, скільки в Зімбабве за цей період? 4041. Більше на 1000, ніж в Україні. Далі у мене питання до вас. Ви говорите про те, що ви робите тест. Івано-Франківська область. Там, де вводиться зараз посилений карантин. Знаєте, скільки тестів, скільки вакцинацій було зроблено за тиждень? Ваші дані з вашого міністерства. 40. В Києві за останні 3 дні зроблено 30 вакцин. Ну це нормально? Це так ви боретесь з коронавірусом? І останнє. Щодо плану вакцинації. Я сьогодні навідався, в тому числі, на ваш сайт. Ось такий план, графік вакцинації. Етап перший, етап другий. Нічого не зрозуміло. У мене дуже просте питання. От Лютяж, 28 кілометрів від міста Києва, або міста Маріуполь. Коли конкретно місяць, ну, сподіваюся, рік назвете, там з'явиться вакцина проти коронавірусу, яку ви обіцяли ще привезти минулого року? Дякую. Зараз запишуть до колаборантів. Це значить, перше, а ми закон продали. Я вам думаю, що я відповів на запитання про 3141. Я вам ще раз наголошую. По-перше, ми вакцинацію тиждень не робимо. Ми почали її в середу, після обіду, в другій половині. 24 лютого. Ми почали її в середу на минулому тижні, після обіду ми почали робити вакцинацію. Ми за сьогоднішню, за останню добу, за сьогоднішній день було зроблено 1764 вакцинації, там 4905 людей, які загалом ми вакцинували першою дозою. До кінця цього тижня ми збільшимо цю кількість вакцинацій, я думаю, десь в середньому повинні дійти до 10 тисяч вакцинацій. Друге, ще раз прошу вас, коли ви говорите про суботу-неділю, кількість вакцинацій в суботу-неділю, ми вакцинуємо наших медичних працівників, які, мені здається, теж, ну, по меншій мірі, заслуговують на вихідний день, щоб вакцинувати їх в понеділок, якщо вони не приходять на роботу, щоб їх не приводити на роботу. Тобто за всю п'ятницю, суботу, неділю у місті Києві ви, люди отримали лише 30 вакцин. Ярослава, я вас так уважно слухав. Це через те, що лікарів не було на роботі. Ви ж завжди були таким чемною людиною. Я ще чемно вас питаю за вашими даними. Міністерство охорони здоров'я. Це перше. Тому не хвилюйтесь, будь ласка. Ми розгорнемо вакцинацію. Я за людей хвилююся. Якщо ви не хвилюєтесь, це ваша проблема. Так, як це розгортається по всіх цивілізованих країнах Європи, по всіх цивілізованих країнах світу, ця річ розгортається в нормальному абсолютно режимі. Ніхто не робить відразу, в перший день, бо вакцинація – це серйозний процес, це медична маніпуляція, яку неможливо і не треба розгортати відразу. Швидко тільки там в іншому місці вирішується питання. Це перше. Друге. Ще раз вам наголошую, що кількість вакцинацій до кінця цього тижня вже буде суттєво збільшення, тому що ми збільшимо кількість мобільних бригад, які починають сам процес вакцинації. Тому там проблем не буде. Щодо Олександрівської лікарні. Ну це ж, знову ж таки, це ж вирвана з контексту маніпуляція, яку потім починається маніпулювати. Кількість медичних працівників, які вакцинуються в Олександрівській лікарні, більше 200 медичних працівників. Ну, навіть я сьогодні був разом з медичними працівниками, вакциновувалися, і там велика кількість людей, яка знаходилась на вакцинації. Велика кількість людей в лікарні перехворіла на COVID-19. Вони просто не мають потреби і не хочуть зараз вакцинуватися. Хочуть це зробити за там, через місяць, через два, там, через три.